Чому допомога так довго залишалася під питанням і що могло змінити думку Дональда Трампа, будемо з'ясовувати далі у розмові із Ігорем Айзенбергом, професором Нью-Йоркського університету. Пане Ігоре, раді вас вітати. Доброго дня, а нам доброго вечора. Вітаю вас, доброго вечора, вітаю всіх глядачів. Отож, півроку ми спостерігали за тим, як різними методами намагалися вплинути на конгресменів та нового спікера Конгресу Майка Джонсона, так, намагались донести до нього необхідність виставити на голосування цього питання. Українська діаспора дуже креативно до цього підходила. Вони навіть викупили рекламні площі по дорозі від дому до роботи спікера Конгресу. Так, він є людиною набожною, тому на них розмістили зруйновані російськими обстрілами церкви. А нещодавно навіть спромоглися привезти на зустріч із ним чоловіка, родина котрого загинула в Одесі. Він також протестант, як і Джонсон, так, і його дружина з маленькою дитиною загинула під час обстрілу Одеси. Він ж із трошки старшою дочкою залишився живим. Він зміг зустрітися і поговорити з Джонсоном, але насправді ми не знаємо, що ж конкретно і кінцево вплинуло на нього. Але швидше за все, звісно, це зміна позиції Трампа у цьому питанні. І Трамп навіть вперше публічно висловився про важливість України для Сполучених Штатів. То що відбулося із Дональдом Трампом? І взагалі, що відбулося із цим голосуванням? Чому так довго? І чому рішення було прийнято от буквально за тиждень? Все перегралося. Я, на відміну від вас, думаю, що позиція Дональда Трампа не змінилася. Він як Україну не любив, так і не любить. Те, що він сказав, що ми маємо не дати Україні впасти, або як він сказав, що Україна не має впасти, ну це не означає, що змінилася якось його позиція. А що змінилося, це позиція спікера Джонсона, який вчинив по-державницьки. Він зробив вчинок в інтересах Сполучених Штатів Америки як держави. Я думаю, що найголовніше, що відбулося, що він все ж таки, він спікер, тобто він не просто правий політик, він спікер. Це третя в американській ієрархії державні посади. І як спікер він має дбати про інтереси Сполучених Штатів. І, до речі, це він не в перший раз так вчинив. За останні місяці його третій такий вчинок, тому що він всупереч позиції більшості, або принаймні половини своєї фракції, яка не хотіла ухвалення бюджету, він наполягав на тому, що треба ухвалити кінець кінцем бюджет на 24-й рік, і бюджет було ухвалено. Він всупереч позиції більшості своєї фракції наполягав на тому, що треба продовжити дію закону, який дозволяє слідкувати за іноземцями, що підозрюються у шпигунстві та тероризмі, та прослуховувати їхні розмови, не звертаючись до суду. Зокрема, так от можна прослуховувати розмови російських дипломатів. ФБР має можливість завдяки цьому закону. І в третій раз він так вчинив, поставивши кінець кінцем на голосування допомогу Україні. Щодо інших чинників, то, звичайно, велику роль зіграло те, що відбулося в суботу, тиждень тому, коли Іран атакував Ізраїль, тому що Євангелійська церква, скажімо, в Америці, вона дуже підтримує республіканців, але вона дуже підтримує Ізраїль. І вона давно вимагає, що Ізраїль має отримати допомогу. І, до речі, минулої неділі лідер республіканців Палати представників Скаліс, він заявив, що от вони ухвалять окремий законопроєкт про допомогу Ізраїлю. Відразу Білий Дім відповів, що президент Байден вважає неприйнятним це. Без допомоги України він не схвалить допомогу Ізраїлю. І оскільки спікер Джонсон хотів надати допомогу Ізраїлю, він зрозумів, що єдина можливість це зробити – це надавши допомогу Україні. Тобто те, що відбулося, от напад Ірану на Ізраїль, ця атака, вона сприяла тому, що позиція Джонсона змінилася. Що ще сприяло, тут я цілком з вами згоден, це тиск виборців, і не лише українського походження, звичайних виборців. Джонсон отримав точно від сотень тисяч до мільйонів і телефонних викликів, і електронних листів, де просто люди, пересічні громадяни, небайдужі, вони вимагали, що Україна потребує допомоги, і треба поставити допомогу Україні на голосування. От я думаю, що основні чинники ці. А щодо Трампа, ну, можливо, Трампу пояснили, що
скажімо, не варто через те, що йде передвиборча кампанія, ставити під загрозу посаду Джонсона, чи ставити під загрозу Джонсона як спікера. Ну, він, скажімо так, він пом'якшив свою риторику. Але тим не менше, 112 республіканських депутатів Палати представників, які голосно орієнтуються на Трампа, а це більшість республіканської фракції, вони голосували проти допомоги Україні. Ну, ми розуміємо позиції конкретних персон і їхню зміну з міркувань прагматичності, вочевидь. Але здивовані ми були із позиції Вікторії Спарц, уродженки України, так, яка проміняла фактично батьківщину, якщо можна так висловитися, на можливість продовжити політичну кар'єру. У Сполучених Штатах виступила проти цього пакету, але найбільше вразили такі доволі безглузді пропозиції Мейджорі Тейлор Грін. Її правки, інакше як безглуздими, назвати складно, принаймні українцям вони так виглядають. І по завершенню цього голосування навіть Нью-Йорк Пост вийшов з обкладинкою, зараз покажуть її є наші режисери. Ось Ніет Москов Мерджорі. І чи дійсно в Сполучених Штатах є такі виборці, які вірять в безглуздощі про біолабораторії, про неонацистів? На кого спрямовані такі правки, пропоновані в лапках? Пані Ніно, щодо Вікторії Спарс, я не здивований. То чому? Поясню, тому що вона голосувала проти абсолютно геть усіх пакетів допомоги Україні в Конгресі попереднього скликання. Вона постійно голосує однаково, вона проти. Ну, там всі її пояснення, мені здаються, абсолютно безглуздими. Вона є прихильницею Дональда Трампа, вона, може, хотіла цього разу це показати якось особливо, тому там вона наполягала на таких же безглуздих поправках, як і Марджорі Тейлор Грін, наполягала на голосуванні по цих поправках. Ну, як знаєте, мій вчитель хімії колись в школі дуже така добра людина, він казав, Бог їй на зустріч. Я думаю, що вона не варта того, щоб стільки про неї говорити, тому що... Ну, фактично, я не знаю. Вона те, що вона робить, звичайно, є проти України, але це проти інтересів Сполучених Штатів. Тобто вона фактично, те, що вона робить проти України, з якими вона пов'язана і своїм народженням, і країну, де вона виросла, і країну, де вона зараз є політиком. А щодо Марджорі Тейлор Грін, дивіться, в Америці, ну, я би... дещо перефразував, якщо ваше питання, то я би на нього відповів так. Я не знаю, скільки є людей, які вірять там в ці біолабораторії, ось ці мантри, але в Америці є люди такі дуже, дуже, дуже ультраправо налаштовані, які бачать у Росії білу християнську державу. От як би це дивно для вас не було, для глядачів. Дивно. Ну от у них таке є бачення, причому воно з'явилось на сьогодні. Воно з'явилось давно. І я таких людей бачив, я жив на півдні Сполучених Штатів протягом багатьох років, де от таких людей багато. І вони ще, наприклад, у 2008 році, коли була передвиборча кампанія, вони не хотіли голосувати за Маккейна, хоча зазвичай голосують за республіканців, але от вони багато з них не пішли на вибори. Тому що вони не любили Маккейна, через те, що Маккейн, от як вони вважали, він погано ставиться до Росії. Росія така оця біло-християнська, вона має бути нашим другом. Ну, така позиція є, і таких людей, їх чимало, їх не більшість, але їх багато, їх скільки-то мільйонів. Якщо подивитись, скільки є підписників, скажімо, у Такера Карлсона, відомого правого пропагандиста, він має свій канал в колишньому Твіттері, йому Ілон Маск дав можливість проводити свою пропаганду, коли його звільнили з каналу Fox, там 11 мільйонів людей. Ну, от такої кількості людей є таких, які прислуховуються до Такера Карлсона, до Марджорі Тейлор Грін. Це не більше, звичайно, американців, яких є 340 мільйонів, але це все ж таки багато. І це мене, наприклад, бентежить. Тобто, звичайно, що все, що там вона казала, це от є обмежене коло прихильників таких ідей. Але тим не менше, це багато. От, дивіться, 11 мільйонів навіть з 340. Це чимало.
І що з цим робити, не знаю. От, ну, є такі американці, дивіться, багато людей, велика країна, різні погляди. Хоча це люди в меншості, але от, ну, у них є такі представники в парламенті. Їхні обличчя ми бачили при спробі захоплення будівлі Конгресу, так? Оцей шаман QAnon і так далі. Ну, це, мабуть, такі обличчя в тих людей, які готові слухати маразм про біолабораторії. Так. І такий же є, наприклад, конгресмен Го зараз з Аризони, конгресмен Чіп Прой з Техасу. Такі от ультраправі республіканці. В Сенаті є такі, хоча як в Сенаті менше, але вони теж є. Там, наприклад, сенатор Венс з Огайо, які абсолютно нісенітниці, маячню всіляку про Україну розповідає просто в етерах, навіть провідних телеканалів, коли він дає інтерв'ю. Тут треба подякувати ще і Тімоті Снайдеру, який за 4 хвилини поставив на місце так всіх і все, що розповідало про неонацизм в Україні. Це було блискучий виступ його, так, короткий, але дуже блискучий. Згоден з вами. Абсолютно з вами згоден. Тімоті Снайдер, це те, що його запросили в Конгрес на ці слухання, і те, що він там сказав, це дуже-дуже важливо. Тому що дуже-дуже важливо протидіяти цій пропаганді. Причому, знаєте, що найбільш прикро, що, ну, дехто каже, що Марджорі Тейлор Грін, вона там є агентом ФСБ, російської розвідки. Насправді це не так. Ну, вона, може, є корисною ідіоткою, яку використовує Кремль. Но справа в тому, що, на превеликий жаль, вона щиро вірить в те, що вона говорить. А звідки вона це бере? Ну, вона може брати. Такер Карлсон майже те ж саме повторював багато разів. Ну, мабуть, в політикумі кожної держави, і ми теж спостерігаємо таких персонажів в Україні, є люди, які щиро вірять в нісенітниці, які самі розповсюджують. І так. Наостанок маємо буквально ще хвилинку, і хотілося б також спитати про сам закон, який уже буде на розгляді в Сенаті завтра, який потрапить на підпис до президента, які він має відмінності із попередньою версією, і що він, власне, передбачає на зараз, актуальна версія? Там є велика військова допомога, там є збільшення бюджету, ініціативи з допомоги Україні в галузі безпеки майже на 14 мільярдів. Ця програма використовується для того, щоб Пентагон замовляв виготовлення зброї та боєприпасів і військового обладнання у компаній-виробників. Там є майже на таку ж суму збільшення бюджету, яким президент може користуватися для того, щоб передавати наявну зброю з баз Пентагону Україні, наявну зброю, наявні боєприпаси, тобто це дуже швидко може робитись, і замовляти на відповідні гроші у компанії виробників, щоб вони таким чином відновлювали запаси Пентагону, які передаються в Україні. Там є гроші на допомогу Україні в галузі ядерної безпеки, охорони здоров'я, там є гроші на фінансову допомогу Україні, хоча це буде у вигляді позики, хоча є такі. Ну, що президент може цю позику просто, ну, скасувати, тобто, що це був грант, що це може президент. І там є ще гроші додаткових американських військ в Європі, які там розміщені через російську агресію проти України. І там є гроші на допомогу українським правоохоронним структурам і прикордонній службі. Ну, і там ще багато пунктів таких, але основне, звичайно, це військова допомога, там макроекономічна фінансова допомога. Що там все є, чого раніше не було, там є пункт, який зобов'язує президента передати Україні далекобійні ракети «Атакамс», ну, значить, здатністю 300 кілометрів, і що президент може це не зробити, лише якщо він зробить пояснення до Конгресу, що це не в інтересах національної безпеки США. Тобто я думаю, що Україна ці ракети отримує незабаром. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися, мусимо прощатися, і дякуємо за ваш аналіз. Прошу. Я просто хочу сказати, там є можливість конфіскувати російські суверенні активи, які є. Це важливо, це дуже важливо для того, аби неможливо і далі перекрити цю так звану позику, так її можуть перекрити тими грошима, які є замороженими на Заході. Дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість доєднатися, за ваш аналіз, бо насправді ситуація не до кінця зрозуміла, але
Дуже радіємо ми з того, що допомога Україні розблокована. І у цій завершальній частині головного за день на сьогодні ми мали розмову із Ігорем Айзенбергом, професором Нью-Йоркського університету. Говорили власне про розблоковану допомогу від США у розмірі більше 60 мільярдів доларів.